Культурно-громадський центр «Шелтер Плюс» представляє. З вами Юра Назаренко, і це програма «Золоті слова. Твоя версія». Що ж ми будемо робити? Ми виходимо на вулицю, підходимо до людей і запитуємо їх. Не пам'ятаєш, я тебе сотню позичав? Ні, не це запитуємо. Ми пропонуємо їм закінчити відомі фрази. В цій передачі ми дізнаємося ось такий соломонівський вислів. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає. А хто товаришує з безумними? Той безумним стає. А, все так просто. Ну, а як? Щасливий, можливо? Щасливим стає? Так, да, так. Да. Значить, стає щасливим, якщо нічого не зрозумів. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає. А хто товаришує з безумним? Тупіше, так? Да? Ні, ні. Тупіше. Той стає безумним. Ну, безум... Я без ума тебе. Дякую. Хто товаришує з безумним, той... Безумним стає. Або... Повчає безумного. Таким же і буде. Яким же? Безумним. Чого? Бо він з безумними. З ким поведешся, того й наберешся. З ким поведешся? Good, good, very well. Тот безумним становиться. Ага, той, ясно. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумними? Безумним? Поганим? Не знаю. Ще мудріше стає, буває так. Ну, не знаю, сміливий там, хто товаришує. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає, а хто товаришує з безумними? Погане виносить з хати. Упс. Щось тебе всі виносять. Ну, добре. Той нерозумний, нещасливий. Взагалі нічого у нього не вийде. Так, так, нічого не вийде. Той безумцем стає. Ні, ну логічно. Як Соломон би сказав? Той сам безумець. Та от є така доля. Вірогідність така є. Що ж станеться, якщо товаришувати з безумними? Зараз дізнаємось. Хто з мудрими ходить, той мудрим стає. А хто товаришує з безумним, той лиха набуде. Приповісті Соломона. Програму проведено за підтримки культурно-громадського центру «Шелтер Плюс».